Сьогодні 22 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять 8-го Вселенського собору. Вселенські собори – це збори православних єпископів, священників та інших осіб, які представляють всю сукупність помісних церков, скликані з метою вирішення нагальних питань в області богопізнання і богопочитання. Рішення Вселенських соборів з питань віровчення, законодавства і церковної дисципліни визнаються непогрішимими в силу того, що собор діє не сам від себе, а за дією в ньому і через нього Святого Духа. Визначення і правила Вселенського собору простягаються на всі помісні церкви. Всього було 8 Вселенських соборів. Сьомий Вселенський собор був скликаний в 787 році в місті Нікеї при імператриці Ірині. На ньому були присутні 367 отців церкви. Собор був скликаний проти іконоборчої єресі, що виникла за 60 років до цього при грецькому імператорі Льві Саврі, який, бажаючи звернути магометян в християнство, вважав за необхідне знищити вшанування ікон. Ця єресь тривала і за його сина Костянтина, і за онука Лева. Собор засудив і відкинув іконоборчу єресь і визначив – ставити у храмах разом із зображенням чесного і животворящого Христа Господнього і святі ікони, шанувати і віддавати їм поклоніння розумом і серцем, звертаючись до Господа Бога, Божої Матері і святим на них зображеним. Також сьогодні вшановується пам'ять преподобних Андроніка та його дружини Афанасії. Вони жили в Антіохії в 5 столітті. Святий Андронік був ремісником. Свій заробіток він ділив на три частини. Одну частину віддавав в церкву, іншу – бідним, а третю залишав для своєї сім'ї. Коли Господь узяв у Андроніка і Афанасії сина і дочку, благочестиве подружжя вирішило повністю присвятити себе служінню Богу, допомагаючи бідним і хворим. Незабаром вони вирушили в Олександрію, і Андронік вступив в скит, а Афанасія – в жіночий та Венесіотський монастир. Через 12 років подвижницького життя преподобний Андронік пішов у паломництво до Єрусалиму. Йому зустрівся попутник, чернець Афанасій. Насправді, це була Афанасія, яка, передбачаючи небезпеки подорожі, переодягнулася чоловіком. Вони не впізнали один одного, бо довгі подвиги змінили їх зовнішність. Повернувшись з Єрусалиму, вони оселилися в одній келії і багато років трудилися в мовчанні. Після кончини преподобної Афанасії залишилася записка, яка розкрила її таємницю. Незабаром помер і преподобний Андронік. Також сьогодні вшановується пам'ять Корсунської ікони Божої Матері, апостола Іакова Алфеєва та багатьох інших святих. Всі святі чтімо і всій день. Моліті Бога у нас.